вітання. Вівторок, 10 березня. Отже, завершилася технічна профілактика на телеканалі «Київ». На годиннику 14:00 ми починаємо прямоефірні проекти, розпочинаємо з програми «Громадська приймальня». Але цілком логічно, що в зв'язку з тим, що була технічна профілактика, і ми пізніше розпочинаємо ефір. За часом він сьогодні триватиме лише годину, до 3-ї години. Після того будуть новини і новини спорту на телеканалі «Київ». А 15:15 ми продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Тобто від цієї хвилини і до 23:00, коли завершиться останній випуск програми «Столиця» на сьогоднішній день, вже прямоефірні проекти будуть іти відповідно до телепрограми. Тому, будь ласка, спостерігайте, будьте з нами. У цій годині обговорюємо всього дві теми. На це звертаю вашу увагу. Вчора на цьому також акцентувала. Звертала вашу увагу, можливо, хтось не дослухався, можливо, хтось не знав, але це прямий ефір. Ми готові будемо приймати ваші дзвінки. Маємо два блоки, маємо юридичну консультацію і поради лікаря, тому, будь ласка, коротко говорю, про що будемо сьогодні обговоримо у студії, після того вже розпочинаємо і сподіваюся, ви активно до нас долучитеся. Серцево-судинні захворювання, небезпека для кожного, інсульт, причини, наслідки реабілітації. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Перша консультація, як ви вже зрозуміли, юридична. Сьогодні для всіх вас порада юриста, як упередити себе від оману у сфері нерухомості. Ми розпочинаємо. Щоб не витрачати ефірний час, одразу зазначу, сьогодні піднімаємо вкрай важливу тему, незважаючи навіть на економічну ситуацію, на те, що відбувається і з нашою рідною гривнею. Багато хто все-таки звертає свою увагу і хоче вкласти свої кошти саме в нерухомість. Тому сьогодні і частіше будемо піднімати дану тему. Дуже шкода буде, якщо ви вкладете кошти і не отримуєте своє житло. Ми будемо упереджувати вас, ми будемо вас консультувати, допомагати в багатьох питаннях саме в аспекті вкладання коштів в нерухомість. Ми будемо, як говорити, про інвестування в житло, яке будується, і ми також будемо говорити про купівлю житла на вторинному ринку. Сьогодні у нас у студії вже є гостя, рада її вітати, і це Тетяна Головат, адвокат юридичної компанії. 223-09-71, телефон прямого ефіру незмінний буде протягом сьогоднішнього дня, 223-09-71. Купівля-продажу нерухомості, сьогодні це обговорюємо. Я розумію, що хтось нам зараз закине і скаже, хто там, тут немає коштів, щоб придбати речі першої необхідності. Я вас абсолютно цілком підтримую в цьому, але є люди, які дійсно, і це абсолютно багато років не мали житла, зараз, якщо в них є, вони вирішили це зробити. Дуже хочеться, щоб ви знали, що є все-таки схеми, досить нехороші шахраї, використовують їх. Щоб ви не залишилися і без своїх грошей, без житла, долучайтеся до нас, разі будемо вас почути. Тетяна, вас рада бачити. Дякую, що сьогодні знайшли час і прийшли до нашої студії. Адже дійсно хочеться, навіть якщо люди за такі складні часи вирішили придбати житло, щоб вони його все-таки отримали. А не так, як бувають випадки в нас, коли кошти вкладають, інвестують в житло і не отримують житло. Або, скажімо так, укладають договори купівлі-продажу, не перевіривши певні факти, ви нам сьогодні зазначите, що це за факти. І люди через певний час розуміють, що цей договір купівлі-продажу насправді був афористичним, і такі договори судді потім визнається недійсним і так далі. Але я одразу до вас хочу, щоб звернути увагу, я так думаю, що є омани у сфері нерухомості, вони є так, не те, щоб сталі якісь схеми, але вони, ви як адвокат, як юрист, знаєте, от які найчастіше схеми на ній використовуються для того, щоб ввести в оману покупця? Покупця або продавця тут же, скажімо так. Да, ці схеми передаються з року в рік, міняється законодавство, вони більше вдосконалюються, але сталими схемами є зазвичай такі. Зокрема, це коли створюється одноденна компанія, вони, скажімо так, дають оголошення, декілька людей до них приходять, дають їм завдаток. Тобто вони там, наприклад, на сайті або по телеграфах там видають, пишуть там оголошення про те, що продається така-то квартира, це я говорю зараз про вторинний ринок. Люди приходять або до цієї організації, там ніби все є, офіс, працівники, показують їм документи і говорять для того, щоб зустрітися і подивитися на цю квартиру можна тільки завтра, тому що власник, наприклад, зможе тільки завтра. Однак до цієї квартири є досить багато покупців, тому щоб вам дати гарантію потенційному покупцю про те, що він зможе все ж таки її придбати, якщо вона йому дуже сподобалась, йому говорять, давайте там 20-30% завдатку потрібно оплатити. От, або якісь там агентські послуги тощо.
І звертаю увагу, що жодних документів при цьому на ці кошти потенційному покупцю не надається. Mm-hmm. Він, скажімо так, омріяний тим, що завтра зможе поглянути квартиру, яку вже йому хочеться придбати, віддає там енну суму коштів. Ну, дивіться, а чому людина не бере якийсь документ, підтверджуючи, що вона дала ці кошти? Я не... Як правило, дають розписку. Mm-hmm. Але якщо це одноденна організація, то на наступний день її не буде. Тобто вони там 10 людей заберуть ці кошти від 10, потім вони або перейдуть на якесь інше місце. Є навіть така можливість, що вони проводять, створюють такі організації на квартирі, тобто на декілька годин можуть орендувати цю квартиру. От, і так далі. Тому потрібно в першу чергу перевіряти відгуки, про чи зареєстрована ця компанія, чи це ріелторське агентство. Як це перевірити? Ну, наприклад, є сайт, державний сайт стосовно там, де можна перевірити по назві організації або юридичної особи, або фізичної особи підприємців, наявність зареєстровані в єдиному державному реєстрі фізичних юридичних осіб цієї організації, коли вона створена, коли вона чи вона перебуває в процесі припинення, де знаходяться її статутні документи і так далі. Тобто це все є в офіційному доступі. Що люди йдуть на таке, що звертають увагу на оголошення і також швиденько звертаються до якоїсь компанії. Серйозно? На жаль, якби не було дивіться, попиту, а які вони там, було можливо, вони там, як часто ми коли говоримо про первинний ринок, глядачі, ну, як би це не було, інвестори самі винні, тому що звертають увагу, коли вони бачать, що за один квадратний метр їм, знаєте, пропонують придбати житло за ціною, яка є нижчою, ніж в середньому навіть по столиці, ну, ми зараз про столицю говоримо, і вони йдуть на це, а потім нарікають, так, і зараз є такі компанії, дивує, ну, правда, ціну бачиш, що вони пропонують за один квадратний метр, і люди йдуть на це, а потім, ну, частіше так відбувається, насправді, що такі компанії якраз і були аферистичними. Тому, а тут теж, коли, скажімо так, так звані ці оголошення, де б вони там не були. Теж, можливо, варто на щось звернути глядачам, а людям, які вирішили придбати житло, на щось звернути увагу. Можливо, там якусь ціну ставлять таку привабливу. Я, ну, чи дійсно, і наскільки взагалі, знаєте, досить часто бачиш такий вислів без посередників. Чомусь це дуже впливає на наших людей. Я не можу зрозуміти, ну, я розумію, чому, можливо, тому що посередникам теж треба якісь там окремі кошти давати. Але на що звернути увагу, що дійсно, можливо, ви вже там дивилися в цих оголошеннях, воно, ну, одразу подивися і скажеш, ні-ні-ні, сюди ми навіть не приходимо, не звертаємо на це увагу, бо тут щось не те. Ну, у мене був недавно такий досвід, коли підійшла до мене людина, прийшла з документами про те, що от сьогодні потрібно перевірити документи, він також вкладає в, інвестує свої кошти, та? Так, в майбутнє будівництво своєї квартири. І наголошую на тому, що потрібно от зараз перевірити, ось мені дали договір, тому що завтра вже потрібно підписати, тому що у нас нестабільний курс, сьогодні можна підписати за привабливою ціною, а завтра вона буде вдвічі більше. Я кажу, що ну, мені цього договору недостатньо. Потрібно перевірити документи, чи має забудовник ліцензію на будівництво взагалі цієї території. Можливо, потрібно перевірити, чи взагалі з якого року історію будівництва, чи вони здавали вже в експлуатацію якісь об'єкти, документи, статутні документи цієї організації. Тобто по одному договору неможливо визначити, чи це добросовісна організація. Тому ось такі моменти, якщо продавець тисне на потенційного покупця стосовно швидкого підписання коштів, не даючи йому можливість ознайомитися з первинними документами. Якщо в оголошенні вказано, що сьогодні, грубо кажучи, там продаємо за 45 тисяч доларів, так. Ну, як варіант, так. А завтра ви ж розумієте, що вона може коштувати 55, давайте швиденько до нас приходьте на нашу одноденну фірму, ну, так вони не скажуть, на превелике жаль, ну, ми з вами швиденько все укладемо, так, і все буде добре. І що печально, те, що люди дійсно підписують такі договори. Скільки складно потім ці договори в судах, якщо залишиться людина без житла, складно взагалі довести свою правоту і отримати, ну, я не знаю, кошти навряд чи отримати назад, але якийсь житлом тим самим, ну, визначити, от що... Все залежить від того, чи ми знайдемо потім нашого відповідача. Взагалі, так. Тому що можуть робити документи на підроблених документах, на підроблених паспортах. Інколи так. І якщо буде це... Чекайте, вони ж все одно йдуть до нотаріуса.
Йдуть до нотаріуса. Ну, а нотаріус що, не дивиться? Але... Нотаріус не може побачити. І нотаріус перевіряє, так, але там можуть бути вклеєні фотографії, фотокартки, або взагалі цілі аркуші в паспорті. Тобі також що, так, і на таке йдуть. Особливо, коли люди виїжджають за кордон, беруть з собою тільки закордонний паспорт, от, а свій так, там, паспорт України... Така, зараз піти рядочок. Бо ми тут схему розповідаємо, рядочок має піти не відтворювати в реальному житті. Так, попередження. Ну, так, ви слухайте, ми убезпечити хочемо для того, щоб зараз... Для цього тоді наголошуємо, що є стаття 190 Кримінального кодексу України. Давайте, від 3 до 12 років позбавлення волі, залежно від кваліфікації. Від 3 до 12 років, ну так. Ну, якщо це так трошки пожартувало, давайте долучайтесь. Я розумію, що, ну, певно, очікувало 13.10, побачили... що на каналі технічна профілактика, нічого не побачили, і вирішили, що програми не буде. Програма є, програма працює, програма консультує. Хотілося б вас чути. Хочете придбати житло, можливо, ну, вкласти кошти. Бачите, ми трошки говоримо про вторинок, не трошки, ми говоримо повністю про вторинок, це такий ринок. Але якщо є бажання, можливо, хтось обміняти хоче, теж, ну, тут можуть бути різні схеми, і не дай Боже, щось станеться, залишиться без житла, можете. Давайте, долучайтеся, 223-09-71. Після того я маю на увазі, що у нас ще один блок, тому не зможемо перетягувати час. Давайте одразу долучайтеся. Так, дивіться. Ну, в принципі ж є відповідальні компанії, які продають. Ну, якщо ми говоримо зараз, якщо звернулися там до ріелторської контори, так званої, так? Як бути тут от, нашим глядачам, які вирішують придбати житло, на що їм звертати увагу? Ну, ріелтор – то одна справа, але от ми ріелтор запропонував квартири, людина собі обрала. Що має, знаєте, можна довіряти і ріелторській конторі, але все одно краще взяти в руки документи і їх подивитися, правда? Звичайно. Які документи має покупець перевірити, так? Для того, щоб зрозуміти, що ця квартира, по-перше, не є невідчужена, може бути продана і так далі. Що має побачити все-таки покупець? В першу чергу покупець повинен отримати всі оригінали, ознайомитись з оригіналами документів, а саме документами, на право, які засвідчують право власності на ту чи іншу квартиру. Це може бути свідоцтво про право власності, договір купівлі-продажу, дарування і так далі. Тобто, якщо надають тільки копію цих документів, а відмовляються надати оригінали цих документів, то це є вже сигнал для того, щоб задуматися, чи варто працювати з цією організацією. Більше того, потрібно перевірити власника цієї квартири, чи дійсно паспортні дані та документи як власника. Як це можна зробити? Ну, взяла, подивилася паспорт, ніби все добре. Ну, а як зрозуміти, що це не вклеєно, дійсно там якось не підроблено? Ну, на жаль, тут потрібно вже покладатися на себе, оскільки жодна організація не буде перевіряти, тобто, чи це вклеєна фотокартка, чи не вклеєна. Потрібно уважно вичитувати документи, дивитися, чи цей договір, свідоцтво про право на власність, там відповідно пише прізвище, ім'я, по батькові тієї особи, та, яка є власником. Більше того, зустрітися з цим власником. Можливо, поспілкуватися із сусідами даного власника, даної квартири. Можливо, вони там скажуть, чи дійсно ця особа там проживала, чи вони знають особу власника. Можливо, кожного дня там міняються власники і є якісь негативні інформації стосовно цієї квартири. Більше того, у нас є доступний для всіх громадян єдиний реєстр судових рішень. Обов'язково можна, і людина, заповнивши там певні рядки, може перевірити, чи є якісь судові спори, судові тяжби стосовно тієї чи іншої ріелторської компанії, або по фізичним особам там інформації не буде, однак по юридичним особам там інформація буде. От тому можна звернути на це також увагу. Більше того, якщо чи посередник, чи ріелтор, чи власник не дає документи, які б засвідчували наявність у нього, якщо він одружений, наявність у нього... О, давайте на цьому зупинимось зараз. Так. Єдине, що, шановні глядачі, тут два варіанти. Або у нас не працює телефонна лінія, або друге, вам не цікава тема. Перше, я виключаю, бо вона працює у нас телефонна лінія, а друге, тема важлива. Тому вона не може бути нецікавою. Я вас дуже прошу, 2-3 дзвінки, ну, щоб ми не, знаєте, як кажуть... Холосту не працювали, що так говорю, але 223-09-71, прокидайтеся вже. Я розумію, що хороша погода і всі десь там гуляють, але ж або дійсно, у нас, на превеликий жаль, усіх важка економічна ситуація в родинах, не до купівлі квартир.
Ну, зараз ми трошки, знаєте, поговоримо з іншого боку, і тоді ви до нас, можливо, і долучитеся. Дивіться, людина купила квартиру, так? Ви вже почали говорити з подружжя, все оформили. Але через певний час, ну, навіть може через, може бути таке через за півроку і за рік, бо жили в іншому, наприклад, жили в іншій квартирі. Дружина або навпаки, чоловік дізнається, що без його відома була продана квартира інша. За законом цього не можна. Нотаріус, в принципі, мав би вимагати, ну, дізнатися. По-перше, нотаріус дізнається, чи є, скажімо, хтось з подружжя другий, чи ні? Чи це не входить його обов'язок? Ну, можна сказати, ні, я не одружений. Ну, в принципі, повинен бути ж штамп в паспорті. Зараз не завжди ставлять. Ну, якщо це офіційно, то завжди повинен бути, повинен бути штамп в паспорті. Ну, я розумію, що, можливо, можливі цивільний шлюб, як зараз люблять його називати. Однак, для того, щоб узаконити цей шлюб, потрібно все ж таки пройти судову тяганину. Так, давайте послухаємо додзвонювача, ви в ефірі. Хоча вже всі і так зрозуміли, всі почули, що дзвінок у нас, глядачі. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, все добре. Добрий день. Добрий день, кажіть. Мене звуть Сергій, я хочу спитати, які бувають підстави для розірвання договору купівлі-продажу? Може, якісь приклади у вас є? Ми зрозуміли, хороше запитання. От, наприклад, навіть у цей аспект, що з'явилася там дружина чи чоловік, який не надавали дозволу, може стати причиною розірвання договору купівлі-продажу? Так, звичайно. Що ще за законом? Це є першим таким механізмом стосовно розірвання договору. Також, наприклад, якщо умови договору є завідомо неприйнятними для сторін або не мають істотних умов договору. Якщо не було певних реквізитів в договорі. Все залежить від того, хто розриває цей договір і на якій підставі. Якщо людину примушували, наприклад, підписати цей договір через там, силою морально, психологічно, або якщо цей договір був укладений під тяжкою обставиною для однієї із сторін. Також розірвати можна договір, якщо дивіться, сторони... тут якраз глядач просить ще приклади. Ну добре, розривається такий договір. Я так розумію, що, по-перше, він не може бути розірваний в односторонньому порядку. Звичайно, це тільки в судовому порядку. В судовому порядку розривається. Але хтось, вибачте, віддав свої кошти? Кошти повертаються? Як бути в цьому? Чи це суд? Справа в тому, що це також є одним із механізмом шахраїв, оскільки, як часто ми бачимо, в договорі купівлі-продажі указується ціна набагато менша, ніж та, яка фактично передається за дану квартиру. І в разі розірвання такого договору повертається тільки та сума, яка указана в договорі. Ба більше того, якщо у особи, яка привласнила кошти, так, не, ну, скажімо так, у неї немає нічого, немає цих коштів, ну, вона їх чемно потратила, призналася про це, чесно, таке теж може бути. То потерпіла сторона буде отримувати своїх 30% кожного місяця від середньої заробітної плати. Ми вчора піднімали досить потужну тему, ми ще раз її продовжимо, але в зв'язку з тим, що, можливо, дійсно і святково-вихідний день, трошки глядачі долучилися, але так активно, як би хотілося. Позовна давність. Так. Поняття, взагалі, коли використовується, як можете... Якщо в цьому випадку, ну, минає час, і людина для себе визначила, що вона хоче розірвати договір купівлі-продажу, то тут є, ну, поняття позовна давність, це одно є зрозуміло, вона звертається до суду, але строки позовної давності такі самі 3 роки. Загальна позовна давність. 3 роки. Тут загальна спрацьова позовна давність. Тобто протягом 3 років, в принципі, договір купівлі-продажу реально може бути, якщо є підстава, може якщо бути... Якщо є, звичайно, підстава. Так, я розумію, ну, не просто так, щоб захотіла, але якщо так, є підстава. Звичайно. Ну, все одно цей момент з коштами, які можуть не повернутися, так? І ще й люди йдуть, щоб себе убезпечити. Більше того, є така схема, коли домовляються власник квартири, який перебуває в шлюбі, і там з іншою особою, яка виступає там посередником, рієлтором, продавцем, неважливо, так, по довіреності він може виступати. Продають за меншою ціною квартиру, потім там дружина чи чоловік, які нібито не давали згоду на цю квартиру, подають до суду, в суді знову ж таки відшкодовують кошти, ну, вже менші, але тим не менше вони тим наживляються на цьому. Є додзвонювач у прямому ефірі, маємо хвилин 5 для розмови, ну трошки менше. Кажіть, будь ласка, слухаємо вас.
Добрый день. Добрый Если день. При покупке квартиры, значит, вскрыли существование детей до 18 лет. Прекрасное запитание. Вот. Как Супер. Это проверить и как это сделать так, чтобы вот такая ситуация не повторилась? Супер, дякуємо. Хороше запитання. Тут теж, шановні глядачі, ми нагадуємо, що якщо є діти неповнолітні, має бути дозвіл, по-перше, органу опіки і піклування. Якщо так, ну, вирішили. Продавати можна таке житло, ніхто не говорить, але там має бути все-таки дозвіл. Якщо дізналися, от як я до Зонечко запитала, через певний час, що там є діти, а квартира вже продана, і договір купівлі-продажу оформлений, то тут, чесно кажучи, і покупцеві, скажімо так, теж він в мінусі, а продавець. Чи є взагалі якась відповідальність, що така історія сталася? На жаль, це цивільно-правові відносини. Якщо говорити про те, що вас ввели в оману таким чином і подавати заяву про злочин, то це, звичайно, буде стаття шахрайства, якщо вона буде доведена. Однак цивільно-правові відносини потрібно подавати заяву, позовну заяву до суду стосовно розірвання договору купівлі-продажу. Тому що та особа, вірніше, батьки тієї особи, неповнолітньої особи, можуть подати. І або орган опіки піклування може подати в інтересах малолітньої неповнолітньої особи, знову ж таки, позовну заяву про визнання такого договору купівлі-продажу недійсним, оскільки порушені права, майнові права неповнолітньої особи. Дивіться, ну кожен з нас, коли ми йдемо до нотаріуса, ми, ну, нам так би хотілося, і в принципі, я не знаю, чи це законом визначено, щоб на нотаріуса була покладена відповідальність щодо перевірки первинних документів. А чи це, ну, це має робити нотаріус? Нотаріус, звичайно, він повинен перевірити документи, всі, що стосуються купівлі-продажу квартири, право на власність, свідоцтво про право власності, договір, документи, які посвідчують довіреність, наприклад, для продажу цієї квартири, документи, що там паспорт, ідентифікаційний код, тобто всі ті документи, які посвідчують, ідентифікують особу. Однак документи всі інші, скажімо так, повинні перевірити. Перевірка цих документів покладається все ж таки на покупця. І тому покупець повинен був попрохати у продавця чи у власника подивитися паспорт на цю квартиру, так? Хто зареєстрований, можливо, звернутися до паспортного столу та отримати з інформаційним запитом стосовно того, чи є, окрім особи власника, хтось зареєстрований в... Йому нададуть таку інформацію? В даному... якщо інформаційним запитом, знову ж таки, все залежить від того, чи який це буде паспортний стіл. Однак в загальному порядку, в порядку звернення громадян, можна отримати таку інформацію. Скажіть, а якщо все робилося через агентство нерухомості? Так. Ріелторська контроль, неважливо, як ми її називаємо, але була організація, яка виступала, ну, тут вже є посередником, брокер той самий, наприклад, якщо це не фізична особа-підприємець, а яка працює в структурі тієї самої агенції нерухомості. Якщо сталося так, що ти дійсно і уклав договір купівлі-продажу, все було добре, а потім виникають певні негативні ситуації, і зрозуміло, що договір треба розривати. Агентство нерухомості, той самий брокер, несуть відповідальність чи ні? Чи їх зобов'язання, вони, скажімо так, є квартира, об'єкт нерухомості, є продавець, є покупець. Наше завдання, вибачте, агентство нерухомості, вас просто, грубо кажучи, звести. Показати вам квартиру, сказати все, погоджуйтеся, руки потисли і все. От тут потрібно виходити із того договору, який ви підписуєте ріелторською компанією чи цим агентством. Потрібно бажано з цим договором і з усіма пакетами документів, які вони вам нададуть, підійти до незалежного юриста, адвоката, неважливо, для того, щоб він перевірив, вичитав, чи немає там якихось підводних камнів, які в майбутньому можуть привести потенційного покупця до лиха, скажімо так. От, тому які будуть умови договору зазначені, такі будуть, відповідно, і можливості регулятори впливу. Також звертаю увагу, що якщо ми надаємо тільки довіреність, то потрібно уважно вичитувати, на що ми видаємо цю довіреність. Тобто, тому що є також такі шахрайські схеми, коли по довіреності надають право продажу квартири. А це завідомо вже ви передаєте третій особі продати свою квартиру, вона може її продати на третіх осіб без вашого відома, і через два дні
переїхати там в інше місто. От і потім її не знайшли. Ой, продовжимо цю тему, є про що говорити. Зокрема, ми ще такий аспект пригадали, як довіреність на продаж. Поговоримо, наскільки дійсно такий момент може бути оманливим і ввести в оману, і той чи інший все-таки або покупець, або продавець залишиться без квартири. Ми переходимо до наступного блоку. Вам дуже дякую. У нас у студії була Тетяна Головата, адвокат юридичної компанії. Отже, сьогодні у другому блоці важлива тема. Ми, це будуть поради лікаря, нічого не змінно. Поговоримо про інсульт. Не примикайте, будьте з нами.